досі українська національна ідея не передбачала такої опції – право на щастя. Якось вважали, що це якось негарно таким бути щасливим на фоні страждань основної маси населення. Важко взагалі історію України вивчати без брому, тобто без заспокійливого і без того, щоб взагалі приходити до тями від того, що ти вивчаєш. Якщо ти не можеш мати краще, то зроби краще з того, що ти маєш. Народжуватись – це даність, а бути щасливим – це вибір. На сьогоднішній день щастю потрібно вчитися. Мені здається, щасливі люди не воюють, не заздрять, не ревнують, не намагаються бути кращими, ніж вони є. Ми розучились цінувати те, що ми маємо. Чим більше щасливих людей живуть в тій чи іншій країні, тим більш потужна, цікава і щаслива взагалі ця країна. Українці не вміють бути щасливими, треба їх вчити. По суті кажучи, реалізація 25-ї сходинки – це новий етап еволюції людини, як такої, як виду. Будь щасливим. Багато хто хоче забрати наше право на щастя. Хуліган в підворітні, який готовий вас порізати заради гаманця. П'яний автомобіліст, який може наїхати на вас на пішохідному переході. Недобросовісний аграрій, який пічкає хімію продукти, гроблячи ваше здоров'я. Нечесний фабрикант, що жлобиться побудувати очищувальні споруди і отруює природу. Українці є, напевно, в числі тих націй, які довші століття, не маючи власної держави, переживаючи величезні гоніння, смерть, голодомори, вони виросли в такій атмосфері, коли замахуватися і декларувати своє бажання бути щасливим, а тим більше ставати щасливим, вважалося якимось, якщо хочете, навіть непристойним. Вічно плачемося, вічно якісь угрюмі, не всі, на щастя, але величезна кількість людей, які вічно страждає, вічно щось болить, щось нам не так. Ми навіть наші перемоги інколи переокреслюємо в зради, а взагалі без зради ми взагалі не можемо. Треба прожити так, щоб не було соромно, не було... не було сумно за своє життя. Тому і от я часто кажу, що життя одне, тому живи, вільно дихай, вільно мандруй. І якщо ти хочеш бути щасливим, то просто будь щасливим. Навчитись бути щасливою там, де знаходишся, в тому місці з тими людьми, в якому ти є, це круто. Як і пам'ятати, що, в принципі, щось можна змінити, і це теж в моїй відповідальності. Бути щасливим – це вибір. Та нині найзліше зло на планеті – це російський фашизм. Сама фашистська Росія намагається забрати право на щастя у всіх українців та українок. Фашистська Росія намагається забрати право на наше існування. Вона – рафіноване, сатанінське зло. Натомість концепція 25 сходинок до суспільного щастя стверджує, що всі ми, кожен українець і кожна українка, маємо право на щастя. Якщо ми на сьогоднішній день навчимося бути щасливими тут і зараз і почнемо формувати свідомо цю нейронну сітку, роздвинемо свою дозвільну систему до того, що щасливим бути можна, щасливим бути корисно, і насправді це є головною метою нашого тут перебування, у людини все відбудеться. Щастя – це, певно, те, заради чого ми всі сюди прийшли, і чого ми всі прагнемо, і на що ми обов'язково всі заслуговуємо. Тому кожен має, звісно ж, зрозуміти, що йому не вистачає для щастя, і, можливо, просто стати щасливим. Що таке щастя? Щастя – це навіть не бути, а ставати собою. Оця динаміка, коли ти, як той скульптор, весь час кшталтуєш і кшталтуєш себе. І врешті-решт у деяких виходить доволі досконала скульптура на фініш. Досі українська національна ідея не передбачала такої опції – право на щастя. Нас вчили, що українці все життя мають боротися. Спочатку за мову і культуру, згодом за державу. Та виявилося, що у вибраній нами українській державі правом на щастя користуються здебільшого економічні та політичні еліти. 20 століття багато в чому було проти людського щастя як такого. Людина не мусила бути щасливою зараз, вона мусила працювати на якесь майбутнє, вона мусила постійно за щось боротися. Одна людина з'їла смачну їжу, і вона щаслива. Інша людина зустріла знайомих чи своїх близьких людей, вона щаслива. Мені здається, що щастя – це, по-перше, це світогляд. Тобто, як ти все сприймаєш. Один з найважливіших пунктів – бути щасливим,
А це ключ до майбутнього, в моєму переконанні, і завдяки йому ми зможемо побудувати світ майбутнього. Тому що справді щаслива людина, вона займається своєю справою, вона безконфліктна, вона знає, навіщо вона живе, вона працює на тій роботі, яка їй подобається. Тобто, по суті, 25-та сходинка – це є вершина і результат втілення всіх попередніх сходинок. Держава і суспільство можуть створити умови для щастя. Це персональна безпека, охорона здоров'я, доступна освіта, гідна платня, захищена природа тощо. Держава і суспільство мають створити передумови для усмішок. А ми маємо право усміхатися. І ми усміхатимемося. Ми позитивна нація. Ми маємо право на щастя. Будь щасливим. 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 Будь щасливим.